Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше вітаю усіх вас з Воскресним днем, причасників, з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішня неділя торжества православ'я – це той особливий акцент в житті християнської церкви, який утверджує нас в благочестивому продовженні поста. Стояти в вірі як православний. Тримати подвиг як справжній воїн Христовий. Ось це основна думка. Ми визначаємо із дитинства, що ми є православні. Давайте згадаємо ще раз, чому ми називаємо себе православними. Тому що ми правильно славимо Бога. Саме слово «православний» – людина, яка правильно славить Бога. Ще інколи ми чуємо таке слово «ортодокс». Православний – той, хто правильно славить Бога. А що означає правильно славити Бога? Це означає дотримуватись євангельських слів, як навчив нас Ісус Христос. Тобто, православний – це той, який правильно славить Бога, як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли, апостоли – це вісники, які несуть інформацію, і навчили отці церкви. До отців церкви ми відносимо наших духовних батьків, священнослужителів, і наших фізичних батьків, які нас народили фізично. І перших, і других ми називаємо отцями, тому що вони нас народили і постійно відновлюють і народжують. Ось тому ми православні, а не вузьким визначенням «я православний, тому що мій дід православний». Ми православні усвідомлено сприймаємо нашу віру. Усвідомлено не лише по приємственності своїй, а приймаємо, тому що виголошували сьогодні в молитві вірою, виголошували всі наші догмати. Ми казали вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі. Ми визначаємо і визнаємо буття Боже і промисел Божий, який здійснюється і звершується на кожним із нас. Промислительно Бог є з нами завжди. І ось прославляючи Його, ми виконуємо всю сутність нашого людиноподобства, нашої сутності нашої природи. Адже з якою метою Господь створив Бог? Ми читаємо це із Священного Писання. Бог є любов. Це говорить для нас Іван Богослов. І з цієї безмежної любові Бог створив весь цей світ і створив людину в цьому світі по образу своєму і подобі своїй. Для чого Він створив цю людину? Для того, щоб вона прославляла Бога і була щаслива. Як повчає катехизис, блаженство тварі і слава Творця. І ми оспівуємо це блаженство тварі. Кожен раз за богослужінням на літургії ми говоримо «блаженний, чистий серцем, блаженний у Богу і Духом, блаженний, блаженний, блаженний». А інколи до людини каже «от пішла, блаженний пішов». Тобто людина, яка в своїй суті має порівнюватися до Бога. А що означає людина духовна чи людина, яка говорить про духовність? Це людина, яка говорить про любов і життя в любові і навчає жити людину на законі любові. І визначення є лише частину визначення любові згідно апостола Павла. Любов довготерпить, любов милостерствує, співстраждає, не пожадає ближнього,
от все це прояви нашої любові. І ось це означає жити в любові, постійно прославляти Творця. Ось весь спектр оцього розуміння нашої православної віри дає нам сенс життя земного і дає нам сенс життя наслідувати Царство Небесне. Ось весь сенс. Ви просто ранком встаньте, запитайте себе, для чого я сьогодні пробудився цей день? Пробували коли-небудь? Ні? От стали, чого ти пробудився? Ну чого ти не вмер вночі? Хочу жити. Для чого? А для чого ти будеш хочеш жити? Нащо тобі той день, який ти собі випросив? Хочу побачити дитину. Ну побачу, далі що? Ну не може бути день лише, щоб побачити дитину, побачити тата, побачити маму, побачити ще там щось. На це не є сенс життя. Для чого тобі цей день? А може достатньо? Ми кажемо, ні, недостатньо. А скільки хочеш? Не знаю. Хочу багато. А нащо? Нащо людині, яка втратила розум, втратила здоров'я, коли до неї приходять, вона каже, хто ти? І каже, а скільки? Хочеш багато що років прожити? Нащо тобі ті роки, як ти вже людей не впізнаєш? Каже, хочу ще жити, може би ще щось попробувала. Що ж ти будеш пробувати, тебе зуби повипадали. Їсти вже нема чим. Руки трасуться. Нащо тобі це життя? Не може це бути аргументом, я просто хочу довго прожити. А я хочу довго прожити, аргумент простий. Хочу догодити Богові і бути впевненому, що попаду в Царство Небесне. От для цього є сенс життя. Я не впевнений, бо нагрішив багато, чи вимолив прощення гріхів, чи вимолив собі Царство Небесне, є сенс в житті. В іншому варіанті немає ніякого сенсу життя. Ми інколи жалкуємо, померла маленька дитина. От тільки народилося, померло, ще несвідоме. І ми жалкуємо за нього. Повірте, в нього найкраща доля. Бо нам треба з вами пихтіти тут на землі ще десятиліття, щоб попасти в Царство Небесне. Воно зразу туди пішло. Воно пройшло земний шлях і пішло зразу ангелом Царства Небесне. А нам працювати. Довгий вік – це не завжди добре. До довгого віку ще треба мати добре здоров'я. До доброго віку ще треба мати всю свою фізіологію в прекрасному стані. І знати, для чого ти живеш. Згадайте молитву праведного Симеона. Нині відпускаєш раба твого владика. Людина прожила, сказано, декілька століть. Він втомився від життя, немає навколо в житті, з ким він розмовляв, з ким вони були на одній, як кажуть, хвилі. Він втомився, але змушений був промислом Божим жити до того часу, поки не побачить прихід у світ Спасителя. Ось це може бути сенс життя. Він побачив і потім побачив, місію виконав, каже, все, я маю йти, краще піду в вічність. Тому що на землі це час випробування тягарів земних. В деяких народах і релігіях людина, коли помирає, навпаки, весілля, таке, ну не весілля, музика, стіл, таке, гуляють. І ми дивуємося, що це за культура, що це за звичай. І кажуть, напевно, якісь хворі на голову. Ну як так, помер, а вони... І аргумент тих людей по їхній вірі. Він каже, відмучився на землі. Ми навіть православні кажемо, відмучився тут на землі. І слава Богу, помер, не мучиться. І ті радіють, бо він вже там, на небесах. Праведний Давид, коли захворіла в нього дитина, він постився, одягав відповідні одежі, дотримувався всіх правил. Коли дитина його померла, він одягав в святкові одежі, запрошував музикантів. І всі також звинувачували його. А що ти робиш? Дивне таке. Тебе все нормально з головою? На що Давид відповів дуже просто. Коли життя цієї дитини залежало від мене,
Я її кормив, поїв, зачав, лікував, постився перед Богом, просив для неї життя. Я все робив те, що говорив мені закон. Коли Бог забрав цю дитину, воно тепер в руках Божих, що мені печалиться. Тепер хай Бог цією дитиною опікується. Я земне все виконав. Я земне все виконав. Наскільки ваші діти – це ваші діти? Ваші діти до часу їхнього першого закохання. От коли вони закохалися в когось, це вже не ваші діти. Я вже не кажу про 14-літній вік, коли всі дозрівають вже мати майбутнє сім'ю і віддавали замуж дівчат, і хлопці женилися 14 років. Рахувався людина сформована, яка може вже жити сімейним життям. Але саме життя не може складатися лише для того, щоб дивитися на нащадків своїх. Напевно, є щось більше. І оце більше – це служіння Богові. І Господь Євангелії від Матфія каже, хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. Хто полюбить жінку чи чоловіка більше, ніж мене, недостойний мене. Це говориться про те, щоб ми обрали справжні цінності. Не тимчасові цінності, а справжні вічні цінності. А вічна цінність – це поєднання життя людини з живим Богом. Не поєднання з чимось тимчасовим. Тимчасове ми орендуємо. А от вічне, з вічним ми живемо. Тому сьогодні в неділю православ'я, я бажаю, щоб ви, як православні, дотримувалися цих ортодоксальних православних традицій, які передали вам батьки і яких навчаємо постійно, заохочуємо, щоб ви відновлювали ці традиції в своїй пам'яті. Традиції сповідання православної віри. Традиції вірування, адже вони передаються із уст в уста. І плюс народні традиції, традиції культури, якими ми допомагаємо самим собі воістину прославляти нашу православну віру перед усіма народами. І, зокрема, ось ця традиція, яка ми відновлюємось, наші етнокультурні традиції. Чи це посівна, чи це святкування рівнодення, чи це святкування якихось інших свят. Але ми їх не відкидаємо, тому що ці традиції були й дохристиянські, ці традиції прийняло християнство, і сьогодні ці традиції, які виражаються в мові, в вишиванках, в піснях, у звичаях, вони допомагають нам глибше зрозуміти сутність промислу Божого і допомагають нам показати серед інших народів велич нашої культури. Цей пісний спів, який ви тільки що почули, «Прилетіла ластівочка», Симон Петлюра, коли був при владі в місті Києві, боровся за незалежність держави, розумів, що українська держава повинна бути визнана серед усіх народів. Але розуміється, що ми не були презентабельні в Європі. Так як ви не були презентабельні в Європі, якщо ви приїжджали колись, казали, ви звідки? А, Раша. Ні, яка Раша? Україна. А, Україна – це Росія. Ні, не Росія, Україна. Було таке? Чи не було? Пам'ятаєте, вас всі путали з Радянським Союзом, думали, що ви росіяни. Ось так і на початку ХХ століття. І для того, щоб показати, що Україна не Росія, що Україна – це самобутній народ, своєю багатою культурою, вірою, традиція. Пустили хор в таку довгу, велику подорож, який співав наші пісні співи, показував наші традиції, заявляв про себе. І весь світ побачив і почали ходити на концерти. І одним із центральних піснеспівів, який дійшов до нас, оцей весняний піснеспів, адже з ним, з цим весняним, пробуджується весна, пробудилася Україна тоді, пробуджується сьогодні. Я бажаю, щоб віра православна, традиція православна сьогодні пробуджувалася в вашому серці і в вашому розумі.
щоб ми пробудилися від цього сну, сну байдужості, сну несамозрозумілості, хто ми і що ми. А ми великий український народ. Ми з вами багаті на культуру і на все інше. Ми багаті, ми найкращі. Ви вірите, що ви найкращі чи ні? Точно вірите? А що тільки 10 чоловік сказало, що ви? То ви які? Самі собі скажіть, які ви є? Голосно! От по вірі вашій, хай дасться вам. Ви найкращі перед Богом, ви найкращі в своїх очах перед собою, ви найкращі і для інших. І поводьте себе як найкращі. Поводьте себе як православні, живіть як православні. І коли ви будете жити, то ми знову ж таки приведемо приклади євангельського читання того ж самого апостола Матвія, який каже, так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять Отця вашого, той, що є на небесах. Віра православна, сама правильна віра. Тримайтеся, не зраджуйтеся, тримаємося купи і до перемоги. Смерть москалям і слава Збройним силам України. І слава православ'ю. Слава Україні!